північній зоні хорошо на сьогоднішній день виступили Нетішин, Теофіполь. В Хмельницькому це традиційно ДЮСШ номер один і Поділля Хмельницький. А в південній зоні там команда «Патріот» Кам'янець-Подільський попереду. Після першого кола виділяти особливо не хочеться. Чому? Тому що, погодьтесь, що зимовий період, коли вони виходять після зимової перерви, все може змінитись.